Йоханий бабай. Російські кораблі тікають з Бердянська після потужного ранішнього вибуху. Про це повідомляють місцеві жителі, а також мер Мелітополя Іван Федоров. За його словами, саме через Бердянський порт окупанти вивозили награбоване. Класно. Класно как вообще. За даними видання «Мілітарний», по важливому логістичному вузлу українські військові нанесли масований удар крилатими ракетами «Storm Shadow». До слова, відстань від лінії фронту до місця прильоту більше 100 кілометрів. Повідомляється, що росіяни використовували порт Бердянська для перекидання морем боєприпасів та іншого військового майна. Точних даних щодо знищених окупантів поки немає, але реакція уцілілих красномовна. По порту, суки. Хуй его знает, Даних про пошкодження російських кораблів поки немає, але Бердянськ вже відспівував ночви окупантів у березні минулого року. Тоді ударами балістичних ракет «У» було знищено великий десантний корабель «Саратов», найбільший потоплений під час війни до крейсеру «Москва». А також десантні кораблі «Цезар Кунніков» і «Новочеркаськ», що стояли по сусідству. Усі ворожі атаки на тяжкому Мар'їнському напрямку відбито, інформує Генеральний штаб. Грудою каміння, на яку перетворилося містечко біля Донецька, росіянам не вдається заволодіти навіть після півторарічних штурмів. Марними виявились спроби ворожого наступу на Куп'янському та Лиманському напрямках. Загалом оборонці звели на нівець 25 атак росіян. Поблизу Бахмута незвично. Ворог не потикається вперед. Бійці 93-ї бригади вважають, що росіяни вичерпали сили у битві за Бахмут, тому і не намагаються штурмувати в бік Часового Яру. Усе, на що здатні московити, поступово знищувати містечко постійним артилерійським і ракетним терором. Мы просто снарядами стирали все. Все домашние дома, кооперативы сначала, а потом в конце концов уже высотки просто стирают. Все стирают почастую. Ну, единственное, что могут, это в основном стереть город под ноль. Просто под ноль стереть, что такое. А фланги чуть подрезаются и все, и сжимается кольцо и до свидания. Никто не даст выйти. Все, что там успеют они сбежать или что-то сделать, просто фланги подрежутся. Не даем городу выйти, основной центр дороги, фланги подрезаются все. Вбивати та депортувати противників окупації закликав такий собі Владимир Смірнов. Він вважає себе главою так званого Кримського союзу ветеранів бойових дій. В етері пропагандистського телеканалу, що мовить на півострові, він виступив за публічні розправи над усіма, хто не підтримує російську окупацію Криму та війну проти України. В Советском Союзе, если враг народа, то ты, враг народа, можешь быть расстрелян, либо же отправлен в ссылку в Сибирь. Твои родственники уже не получат никаких льгот, выплат, и их будет презирать общество. И тогда уже люди задумаются о том, стоит ли вообще открывать свой рот. Вот это то, что сейчас у нас, вот даже на примере крымских ждунов, вот эти вот публичные извинения, да, их на камеру, там, вот эти их раскаяния, они к чему не приведут. Они не помогут Здесь их очень воспитать. важно. Владимир Смірнов займається не лише пошуком нових способів виправдання російських воєнних злочинів, а й сам був до них залучений. Він брав участь у військовому вишколі дітей в окупованому Криму та війні проти України. Часто хизується нашивками найманців групи «Вагнер», а останнім часом заспокоює кримських колаборантів, розповідаючи, що Крим нібито неприступний для українських військових. Міжконтинентальне промивання мізків практикують в окупованому Криму. У Севастопольському училищі Нахімова вирішили максимально наблизити до власних скреп іноземних курсантів, яких і так на пальцях перелічити. Місцеві пропагандисти щиро дивуються, що юнаки з братніх Танзанії, Мозамбіка, Камеруна та Гвінеї не чули про оборону Севастополя. Многое объяснить им пока трудно, тем более, что о событиях, например, Великой Отечественной войны, на родине они практически не слышали.
Курсантів привчали до міфів про звитяжність російської армії в меморіальному комплексі на Сапун-горі. Гіди і організатори походу називають акцію просвітництвом підростаючого покоління. Хлопці, які з якогось дива вирішили порушити закони України та обрати віджати окупантами виш, охоче слухають. Это очень важный, интересный, потому что много героев в музее, много инструментов здесь. Мне нравится очень. Сегодня некоторые историки предлагают исключить понятие «Великая Отечественная», оставив лишь «Вторая мировая», лишив тем самым ее патриотического смысла. Це ще одна спроба долучити до своєї альтернативної історії якнайбільше молоді, звідки б вона не була. Після світової ізоляції розповідати про велич і звитяги залишається тим, хто народився якнайдалі від Росії. Щонайменше 3,5 тисячі партизан наближають перемогу в Криму. Стільки активістів зареєстрували в русі опору «Жовта стрічка». Повідомляється, що це не лише люди, які розвішують стрічки, розповсюджують листівки чи малюють протестні графіті, але й ті, хто передає інформацію про порушення прав людини та пересування ворожих військ до чат-боту «Є ворог». При цьому у «Жовтій стрічці» впевнені, що в окупованому Криму активістів спротиву значно більше за 3,5 тисячі. А ми нагадуємо, що долучитися до руху можна за QR-кодом, але слід бути якомога обережнішими.